Так, что у нас тут? Є пробой плиты, але все в цілому витримало. Так, ну що, дивимося. Безешка. 749 Есть. Угу. Так. Що, вскриваємося? Так. А тут, наверное, даже плиту не пробило. Есть. Більш високих швидкостях 772. Ну що? Витримало. По-моєму, хороший результат. Так. Ну що, пробуємо заглянути, що в нас там. В середине. 18 зараз була конфигурация. Так. И вот они. Все, бачите, пробои по плите. Плита пробита. И вот все осередня залишились. Тут бронепакет его повністю втримав. Угу. Отлично.